рівняння до середини. Товариші президенти України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, почесна варта з нагоди урочистої церемонії підняття державного прапору України висконано начальник почесної варти майор Почтар. Вітаю воїнів! Державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих. Шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко –